15 листопада 2018 року пізно увечері під час проведення сумісної з румунськими прикордонниками операції з припинення діяльності контрабандистів неподалік річки Тиси українські прикордонники затримали чоловіка у гідрокостюмі із великою сумкою грошей. Йому на допомогу прибув підозрюваний Іван Магей, який і здійснив смертельний наїзд на начальника відділу прикордонної служби ділове майора Вадима Березенського. Від отриманих травм прикордонник помер 17 листопада у лікарні, не приходячи до свідомості. Водій після нападу втік, але його особу встановили, і 17 листопада він був затриманий та справедливого покарання поки не поніс. З дня загибелі Вадима Березенського пройшло вже майже 3 роки. Протягом усіх цих 3 років тривають суди над підозрюваним у його вбивстві. І, на жаль, ще якогось логічного завершення ми не можемо наразі про це говорити. Протягом 2 років суд, дана справа розглядалася у Рахівському районному суді, але потім в зв'язку з вибуттям однієї з суддів справу було перенесено до Тячівського районного суду. Речниця Мукачівського прикордонного загону каже, розгляд справи по суті не надто просунувся. Тячівський районний суд засідав близько 10 разів, на більшості з яких розглядали обрання запобіжного заходу для підозрюваного. Тим часом днями контрабандиста, який виявився фігурантом справи про вбивство Вадима Березенського, знову затримали на переміщенні цигарок через кордон. Контрабандисти і по сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що немає кримінальної відповідальності за тютюнову контрабанду, почуваються досить вільно і продовжують займатися протиправною діяльністю на кордоні. І так днями прикордонники відділення інспекторів прикордонної служби «Богдан» затримали одного з фігурантів справи вбивства Вадима Березенського, і саме затримання цього фігуранта у 2018 році передувало смерті Вадима Березенського. Наразі суд уже розглянув відео та аудіодокази у справі. На даному етапі у слуханні відбувається допит свідків. Магей Іван Іванович обвинувачений за статтею 348 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання воді від 10 до 15 років позбавлення волі або до довічного позбавлення волі. На даний час буде відбуватися допит свідків сторони обвинувачення, далі буде допит свідків сторони захисту. Після чого будуть досліджуватися речові докази, відповідно, автомобілі, транспортні засоби, які мають на собі певні сліди вчинення кримінального правопорушення. Ну і за результатами дослідження всіх доказів, допиту всіх свідків, в подальшому, відповідно, ми перейдемо до останньої стадії судового процесу, тобто до судових дебатів. Чергове засідання відбулося у Тячівському районному суді 30 липня. Рідні загиблого на суд не з'явилися, просили суд розглянути справу без їх присутності. У суді допитали 2 свідків із боку потерпілого, прикордонників, які безпосередньо були на місці трагедії. Відтак, захисниця підозрюваного заявила клопотання змінити запобіжний захід Івану Магею на цілодобовий домашній арешт. Натомість сторона обвинувачення наполягала на продовженні строку тримання під вартою підозрюваного у вбивстві. Колегія суддів постановила продовжити термін тримання під вартою Магея до 27 вересня. Коротше, статтями 177, 178, 183, 194, 331 Кримінального кодексу України колегія суддів постановила клопотання прокурора задовольнити, продовжити обвинувачену Магею Івана Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24:00 27 вересня 2021 року. Задоволені клопотання захисника Білас про зміну запобіжного заходу обвинуваченого відмовити. У судовому засіданні оголошено перерву до 10 вересня 2021 року для подальшого виклику свідків. І колеги, і рідні Вадима очікуємо справедливого покарання для вбивці і віримо в те, що воно так і буде.